Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. Дорогі бродівчани, від щирого серця вітаю усіх вас із найсвітлішим святом Воскресіння Христового. У день Воскресіння Сина Божого ми сповнені світлими думками та чистими помислами, а святкуючи, просимо Христове благословення на добрі справи. Саме цьогорічного пасхального дня нам усім вкрай необхідно пробудити в кожному своєму серці прагнення до кращого життя, шляхетної долі, добробуту, миру, заради яких у великих стражданнях і муках віддав своє життя на землі Ісус Христос. Сьогодні Він з небес дивиться на нас, українців, як на сильний, волелюбний народ, який шанує Його святі заповіді і здатний до невпинної праці, аби відбудувати державу майбутнього. Ісус Христос подарував нам янгола-охоронця, про що свідчить те, що не зламався і досі дух український. Пасхальні дні – цей час віддати шану всім тим, кого немає серед живих, хто, залишивши нам свою любов і життєвий досвід, поринув у вічність. Згадаймо їх молитвою та добрим словом. Хай живе в серці кожного з нас Син Божий, нехай керує Він нашими благородними справами і оберігає від зла. Нехай цей великий день дарує всім нам щастя, здоров'я, любов, мир та непохитну віру у кращий завтрашній день. Христос воскрес! Воістину воскрес! Свята, вони як усмішка весни, і розквітає кожна хата, зимові занедбавши сни, і лине голос журавлини, дзвінким провісником з небес, і будить гори і рівнини. Христос воскрес, Христос воскрес! Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос воскрес, воскресла Україна. І баблять прибрані оселі, паски рум'яні на столах, а люди раді та веселі, аж сонце світиться в очах. Несуть у кошиках святкових зігріте працею добро, і граю в барвах веселкових весняне місто і село. Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос воскрес, воскресла Україна. Дитинство миле босоноге, до церкви в гурті дріботить, хрещаті міряє дороги, на спів божественний спішить. А поруч мати як богиня, іде в найкращому вбранні, і перед дзвін церковний лине, душу освячує мені. Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос воскрес, воскресла Україна. Христос воскрес, Христос воскрес, святкує вся родина. Христос воскрес, Христос